дней назад со сцены джаз Мельтемеля можно было разогнаться и прыгнуть в море. Сейчас вы, конечно, опасны, но мы привыкли к любым сценам, поэтому давайте начнем. Я хочу сразу представить вам официальную пианистку фестиваля джаз Мельтемеля Евгения Стрижевская. Ну это не официально стейка фестиваля джаз Мельтемеля Сергей Федотов, ваши обласки, будь ласка. Мізансцена пройшла, і ми починаємо працювати, і, власне, хочемо ваших оплесків, і хочемо тієї атмосфери, яка завжди панує і на джаз Коктебелі, і на Гогольфесті. Добрий вечір! Брати, розмінайтесь, вам ладоні все не падали до цього, та буде часто. Вже 8 років поспіль ми проводимо один фестиваль джаз Коктебелі на прогресовому фестивалі Гогольфест. Ми об'єднуємо дві культурні візитівки України і... правильно, реально, вже 8 років поспіль показуємо всім і демонструємо всім, як треба об'єднуватися, що треба і можна робити разом. І дякуємо всім вам, що ви за цим спостерігаєте і що ви сьогодні прийшли, тому що я думаю, що у Гогольфесту приблизно така сама ситуація цього року, як і у фестивалі «Джаз Коктебель». Вперше на фестивалі «Джаз Коктебель» за 12 років один єдиний генеральний титульний спонсор – це ви. Оплески генеральному спонсору фестивалю «Джаз Коктебель» – це його публіка. Поаплодуйте собі. Дякуємо, що ви придбали квиток, що ви прийшли на цю подію. І давайте одразу нашим прекрасним партнерам, тому що їхні спонсори – це теж ви. Генеральні спонсори фестивалю «Гогольфест» – це ви. Можна трошки голосніше, тут нормально. Ну і що ж, сьогодні у нас 4 концерти. І ви знаєте, вони, не будемо говорити як музичні критики, вони просто абсолютно різні за музикою. Єдине, що їх об'єднує, це, звичайно, дух фестивалю «Джаз Коктебель». І це те, що вперше за 8 років проведення днів «Джаз Коктебель» на Гогольфесті лайнап повністю український. Можливо, хтось згадає, що у 2008 році вперше на сцені, саме на сцені Гогольфесту, соліст гурту «The Fuzz» Карл Фрірсон, це була така світова прем'єра, презентував свій сольний альбом. Мені не віриться, що хтось із вас був на цьому концерті, але, можливо, нікого не було, так? Ну, добре, ми були, це було круто. На цих сценах бували і такі групи, як «Red Snapper», можливо, хтось знає. Є, так, вже ближче, добре. Тут були і Монтефіорі Коктейль минулого року, саме тут на Гогольфесті. Можете так трошки просто розминаючись аплодувати. Круто. І цього року ми вирішили зробити повністю український лайнап, тому що це відповідає не лише, знаєте, тим трендам, які є зараз у світі, бо Україна зараз це модно і це круто, а відповідає повністю позиціонуванню і, власне, концепції проведення цих фестивалів. Ми хочемо популяризувати українську культуру, різну українську музику, фестиваль «Джаз Коктебель» як найвпливовіший панель України, і фестиваль «Гогольфест» як найвпливовіший полікультурний фестиваль нашої України. Вам є що сказати? На самом деле, Женя очень правильно сказала вот это слово «объединение». Поэтому мы вам предлагаем, объединяйтесь, становитесь плотнее. Возможно, я не знаю, те, кто пришли сюда в одиночку, после концертов уйдут с кем-то. Это нормально, после фестиваля так бывает, ребята. И можно объединяться трошки ближе до сцены, это не страшно. И музыкантам будет приятно играть, особенно первым. Первым мы хотим на сцену ТАО, нормальный приклад. Зараз будемо десь добувати призи. Молодці. Першими на цій сцені ми хочемо запросити музикантів, які не просто так потрапили. Вони потрапили з проєкту New Generation. Це відкриття нових імен. І це саме те, чим займається постійно і джаз Коктебель, і Гогольфест. Неймовірно, жіноче тріо, яке зараз процитує мову оригіналу, сьогодні шановний колега сказав мені зранку. Они, как и Битлз, отлично заходят с утра. Можно поаплодувати. Це кльове порівняння. Правда, єдина різниця їх і Битлз, це те, що їх троє. Я не дівчина. Найвірніше українське жіноче тріо. Пані Малькова відкриває день «Джаз Коктебель» у фестивалі «Гогольфест». Найвірніші оплески. Thank you.
друзья. Мы подготовили специальную программу для джаз-коктебеля. А потом оказалось, что мы на него не едем. И мы решили ее не играть! Me.
Приятно, что вас так много. Значит, работаешь, зеленый свет. Я тебе скажу, что поспеть подальше. Следующая песня. Прекрасно. Как и мы.